Мало не вбив двох людей, розтрощив авто та ще й клеїв дурня перед патрульними. На столичній оболоні правоохоронці затримали п'яного водія, який ледь тримався на ногах. Все відбувалося просто на очах у випадкових свідків. Люди бачили, як «Шевроле» на порожній дорозі чомусь не зміг об'їхати «Нісан» і вдарив легковик. Але замість того, аби зупинитися, порушник навпаки додав газу, переїхав на інший бік дороги, зніс дорожній знак і зупинився лише у металевій огорожі. Постраждав пасажир з «Нісана». У нього розбита голова та струс мозку. Чому у мене сотрясіння? Я не знаю. Сотрясіння, непонятно. Ти так ударили, що я аж голови пробив потолок. Так я... Щодо призвідника аварії, то він свою вину визнавати просто не хотів. І чому затримали, начебто не розумів. Більше того, патрульних переконував, мовляв, взагалі не був за кермом, просто проходив повз. Шов пішком, задержали. А куди йшли? Просто шов. Автомобіль не ваш тут? Ні, просто шов. А в цьому чоловікові алкоголь відкрив одразу два таланти – політичного критика і коміка в одній особі. Столичні патрульні наказали зупинитися водієві «Сузуки», адже авто виглядало вкрай підозріло – розбиті фара, бампер та зім'ятий капот. До того ж, світло було вимкнене, незважаючи на темряву. А далі почався справжній цирк. Водій зачинився в авто, документи не показував, а потім вирішив просто втекти. Та далеко від'їхати не вдалося. Тож хуліган пішов на поліцейських в рукопашну, за що і випросив порцію сльозогінного газу. Втім, це його не вгамувало. У відділку чоловік також поводився зухвало. Ну, ви тільки що ж кричали, прийдуть наші вам, жовта. Ну, це я політичний. А політичний ваш – це хто? Це наші. Це хто? Ну, які за совєтську власть, коротше. Виявилося, що чоловік саме повертався з риболовлі, де, мовляв, і розтрощив авто. Та от, незважаючи на те, що язик його добряче заплітався, п'яним себе аж ніяк не визнавав. Але в якусь мить хитка оборона все ж дала тріщину. Так теж нічого не потрапляли? Вообще, блин. Пацани, пустіть, а? Ну, теж на автомобіль ДТП не було? Ні, це я, короче, уїбав сам, точно. Так куди? В глибу, ледяную. Ну, п'яний. Ну, вірні. Опа. Сузуки хулігана залишили на штрафмайданчику, а от самого рибалку-п'яничку відвезли на обстеження в лікарню.